Ми уважно слухали виступи колег з САП в НАБУ, і висновок в мене невтішний. Ми почули про сотні тисяч зарплат та премій. Ми з вами в цьому залі, в кожному бюджеті на рік голосуємо про мільярдні витрати на утримання цих органів, а реальних мільярдних корупціонерів, які сидять за ґратами, нема. Бачимо, що публічний конфлікт між САП та НАБУ показує, що керівники цих відомств зосереджуються на скандальному піарі. Народний фронт обурений цими чварами, і все це лише віддаляє Україну від реального обмеження корупції. Рівень довіри до антикорупційних новостворених органів у суспільстві катастрофічно впав. І ніхто, як не ці органи, зробили все це, щоб суспільство почало їм не довіряти. Народний фронт давно вимагає від бюро перейти від піару до практичних результатів. А саме, обвинувачені вироки проти дійсно високих корупціонерів. Де конкретні справи, де конкретні вироки, де конкретні справи в судах. І не треба нам знову розказувати, що цьому на заваді створення антикорупційного суду. Він також буде. Але чи будуть вироки, в мене є питання. Далі. Події останніх місяців дають нам підстави сумніватися, зокрема в процесуальних діях НАБУ і САП по конкретних провадженнях. Навіть непрофесіоналу видно, що це політично мотивовані подвійні стандарти в роботі НАБУ. Певне політичне угрупування використовує НАБУ як інструмент просування свого політичного проєкту. Йдеться про депутата-оптиміста з елітною нерухомістю, Гізову Глава. Зокрема, цей депутат де-факто є політичним спікером НАБУ, який перший завжди є на всіх затриманнях, усіх лікарнях і веде стрім. Цікаво, звідки він черпає цю інформацію? Може, саме тому вони одразу ж говорять в своїх стрімах, що треба на підставі цих проваджень проводити позачергові вибори парламенту, позачергові вибори президента. Може, тому і не мав НАБУ питання до його елітної нерухомості і статків? Спростуйте це. Я цього сьогодні не почув. Народний фронт вже давно не вочить про зловживання з боку керівництва НАБУ і участь в зриві приватизації Одеського припортового заводу. Окрема справа. В 16-му році був перший конкурс щодо прозорої публічної приватизації. Після того, як Саакашвілі в співпраці з певними посадовцями НАБУ зробив все для зірвання цього прозорого конкурсу, жодної заявки не надійшло. А кому це вигідно? Певно, чи не Росія, як країни-агресори, яка має на меті дві цілі. Перше – це те, щоб показати всьому світі, що з Україною не можна говорити, як з країною, яка чекає інвестицій, прозорих інвестицій. А друге – це дискредитація нашої держави в очах інвесторів та громадськості. Народний фронт – це саме та політична сила, яка ініціювала і проламала крізь парламент антикорупційні реформи. Ми створили НАБУ і САП. І ми вважаємо, що НАБУ і САП повинні існувати. Але нам треба повернути довіру у людей до цих органів. Все суспільство надало вам дуже величезний кредит довіри, який ви бездумно втрачаєте під час взаємопоборювання. Але цей кредит треба буде повертати. А те, якщо ви це спроможні зробити, в мене великі питання.